Сьома на годинниках. Починаємо день із нової інформації. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Три ворожі атаки було на Донбасі минулої доби. У районі Кам'янки противник відкривав вогонь із мінометів 120-го калібру. Неподалік Світлодарська найманці здійснили обстріл із автоматичних станкових гранатометів, а в напрямку Травневого окупанти цілили зі станкових протитанкових гранатометів. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь, втрат серед армійців немає. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з військовими на передовій. Його репортаж далі. Вечір. Ми рушаємо на ночівлю до наших позицій під окуповану Ясинувату. На півдорозі автомобіль зупиняється, далі тільки пішки. На машини тут у буквальному сенсі полюють. Що ближче до передової, то голоснішими стають звуки війни. Наси ворога тут розділяє лише невелике озеро. Старші позиції взагалі ошелешує. Українські укріплення виступом врізаються в лінію фронту. І це диво, що нашу групу не помітив ворог. Получається, що в нас на правому флангі, на лівому флангі зараз противник, грубо говоря, контролює нашу територію. До вогневих пересування лише глибоким окопом. Кожен метр нашої оборони прострілюється. І не тільки з кулеметів. Пригинатися треба в будь-якому випадку, тому що працює снайпер. Над Донецьким степом сідає сонце. На позиціях Михайло проводить новоприбулим інструктаж. Що бій буде, жодних сумнівів. Якщо противник відкриває вогонь в нашу сторону, ви знаходитесь в укритті от з правої сторони. Щойно Михайло закінчив, над нашими головами починають свистіти кулі. Наші позиції під перехресним вогнем супротивника. Дистанція дозволяє і ворогу, і українським захисникам вести прицільну стрільбу. Володимирович, так кулеметника називають побратими. Найдосвідченіший і найстарший боєць у підрозділі. Чоловікові 59, а за плечима дві війни. Строково він служив в Афганістані. 2014-го пішов на Майдан, а звідти одразу на фронт. Вся мотивація. Хочу, щоб мої діти жили щасливо, без війни. Все, так як наші діди, прадіди воювали. За що воювали? За свободу. Так само і я за свободу. Боротися за Україну та волю Володимирович навчає на передовій і молодих бійців. У деяких його побратимів це перша ротація. Але за кілька місяців на фронті хлопці вже освоїлись. І ворогу не переливки. Після нетривалої перестрілки на позиціях знову панує тиша. Ми відкриваємо вогонь відповідь і після того тишина, так дня на два, на три тишини. Після цього потім опять починаються обстріли. Осіння ніч хоч і довга, але минає без пригод. Противник отримав чергову порцію заспокійливого. Та хлопці впевнені, що це ненадовго. Війна триває, а отже боїв не уникнути. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». В Україну вперше за час роботи нової адміністрації в Білому домі прибув голова Пентагону Ллойд Остін. Він зустрівся з президентом Зеленським та міністром оборони України і вкотре запевнив – Штати – вірний союзник. Чому візит шефа Пентагону відбувся саме тепер і чого слід очікувати загалом від нинішньої співпраці Сполучених Штатів та України? Мій колега Дмитро Анопченко дізнавався всі нюанси. По інший бік Атлантики у Штатах цей візит від самого початку анонсували як знаковий. Міністр оборони та його команда готуються до європейської подорожі. Зупинки включатимуть Грузію, Україну, Румунію. А завершиться цей важливий візит переговорами із союзниками і партнерами у Брюсселі. І в розмовах оф-рекордс на всіх рівнях у Вашингтоні давали зрозуміти, такий план зустрічі – чіткий сигнал і союзникам, і Росії, якими є зараз пріоритети для Штатів. Американська політика завжди підкреслено символічна, і цього разу адміністрація Байдена прагнула, як пише CNN, наголосити, що підтримка України Америкою є непохитною, і Штати продовжать робити все, аби допомогти Україні розвивати можливості для самозахисту. Ба більше, напередодні цього візиту навіть відомчі армійські видання, їхні меседжі завжди відзеркалюють офіційну позицію Пентагону, цитували вашингтонських експертів, того ж Джона Хербста, який рекомендує значно
значно збільшити військову допомогу Києву. Це ж не Афганістан, де ми витратили трильйони доларів на армію, яка розчинилася в момент, коли ми пішли з країни. Це держава, яка може захистити себе від набагато сильнішого ворога, але їй потрібна допомога. Тоді якого ж біса нам її не надати? Підготувавши такими заявами громадську думку, США приурочили до київського вояжу глави Міноборони і надання Україні чергової партії джавелінів. І гучний меседж, що жодна третя країна не має права вето щодо рішень НАТО стосовно членства в Альянсі. Не менш цікавою є і заява, яку Пентагон опублікував після зустрічі генерала Остіна з Зеленським. Лідери обговорили низку безпекових питань, зокрема дестабілізуючі дії Росії на сході України та в окупованому Криму, а також згубний вплив Китаю в регіоні. У таких документах текст погоджується до останньої коми. І те, що США не просто озвучили це тет-а-тет, а підкреслено, згадали Китай. Прозорий натяк, що вони занепокоєні контактами Києва і Пекіна. І у Вашингтоні вважають їх небажаними, повідомило нам джерело в дипломатичних колах. З іншого боку, в Пентагоні на підзапис кажуть, київським візитом Остіна і він сам, і в його оточенні задоволені, оскільки головна місія все ж виконана. Дмитро Онопченко, Богдан Саврудський, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Розслідування загибелі українки Галини Гатчинс під час знімання вестерну у США зосередилося на двох особах. У центрі уваги правоохоронців – експертка, яка готувала зброю для Алека Болдвіна, та асистент режисера, який передавав її акторові. При цьому у звіті поліції йдеться, що асистент режисера не знав про заряд бойовими набоями. На тепер у США зібрали понад 175 тисяч доларів для допомоги сім'ї загиблої операторки. Церемонія прощання з Гатчинс відбулася в суботу у місті Альбукерке. За 9 місяців падіння народної підтримки президента США Джо Байдена стало найбільшим від часів Другої світової. Такі дані наводить соціологічна служба GallUp. За її підрахунками, при владі Байден втратив понад 11% довіри. Найбільше – після виведення військ із Афганістану і загибелі американських військових у теракті в аеропорту Кабула. Попередній антирекорд становив 44-й президент США Барак Обама, рейтинг якого за перші три квартали на посаді знизився на понад 10%. Біля канадського узбережжя гасять пожежу на контейнеровозі, що доправляв хімікати для шахт. Спалахнуло ще в суботу, через це у повітря викинуло токсичні гази. Екіпаж евакуювали, минулося без постраждалих. Нині відкрите горіння ліквідували. І, як запевняє берегова охорона, небезпеки для людей на березі немає. Патрульні розшукують 40 контейнерів, що впали за борт. ЄС планує відкрити посольство в Афганістані, щоб допомогти Євросоюзу лобіювати захист прав людини в країні і змусити талібів виконати свої зобов'язання. Водночас у ЄС наголошують, відкриття дипмісії не означає визнання влади Талібану. У країні стрімко погіршується економічна ситуація. Десяткам тисяч афганців Талібан запропонував працювати за пшеницю. Така програма боротьби з голодом діятиме у великих містах, зокрема Кабулі. У столиці до оплачуваних зерном робіт, риття каналів та снігозатримувальних терас планують залучити 40 тисяч людей. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Лава вивергалася протягом 2 годин, а опісля над кратером піднявся стовп кіптяви завдовжки кілька кілометрів. Попіл накрив вулиці і дороги 2 містечок, які розташовані неподалік. Тамтешні медіа також повідомляють про обвали на східному боці Етни. Цьогоріч найактивніший вулкан Європи вивергався вже понад 50 разів. Востаннє – минулого місяця. Найбільше у світі оглядове колосо відкрили у Дубаї. 250-метровий атракціон, розташований на штучному острові у Перській затоці, його назвали «Айн Дубай», що у перекладі означає «Око Дубая». Дивовижні краєвиди відкриваються з майже півсотні кабінок. Вони одночасно вміщують 1750 гостей. Організатори кажуть, на колесі можна влаштувати будь-який захід від романтичної вечері до конференції або весілля. І це остання новина у випуску. Повертайтеся о 8:00. Покажемо вам більше.